Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про знакові історичні дати вересня. У нас в гостях історик Станіслав Моїсеєнко. Пане Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, коли я говорив про знакові дати вересня, я мав на увазі ту тему, якій ви є спеціалістом. Це є Друга світова війна. Власне, початок і завершення Другої світової війни приходиться на вересень. От 1 вересня – це початок Другої світової війни, але перед цим будь-яка війна, будь-який конфлікт, він має причини, він має передумови, він має поштовх до того, щоб початися. От, власне, про передумови Другої світової війни хотілося б від вас почути, прошу. Да, ви вірно підмітили те, що Друга світова війна, вона мала своє коріння. Власне, це коріння росло із Першої світової війни 1914-1918 років, за наслідками якої було підписано Версальський мирний договір з Німеччиною. Ну, ключовою проблемою було те, що, як є така відома фраза, що історію пишуть переможці. Да? І у цьому випадку Німеччину загнали в такий кут, де вона була ототожнена з абсолютним злом, що це лише Німеччина була винною значить, в цій війні, хоча ми прекрасно знаємо, що абсолютно всі великі держави в тій чи іншій мірі були зацікавлені в цьому конфлікті, я маю на увазі Першу світову війну. От. І, звісно, ті умови, в які були поставлені Німеччина, вони не могли не дати ті паростки, в першу чергу, націоналізму німецького, ксенофобії, антисемітизму, шовінізму, мілітаризму, всіх оцих елементів, які в подальшому призвели, створили сприятливі умови для приходу до влади Адольфа Гітлера, от, який, в принципі, свої наміри задекларував у своїй книзі «Mein Kampf», «Моя боротьба». Слід, можливо, навіть відзначити, що до приходу Гітлера до влади, це 33-й рік, да. В принципі, президентом Німеччини був Гінденбург, да. Ще в 25-му обраний. Герой Першої так, світової війни. Так, я саме про це хочу сказати. Тобто, такі настрої панували, да, у тобто суспільстві. Підтримка саме мілітарної цієї позиції, вона, звісно, була. От. Ну, але тут слід зазначити, що війна Друга світова, вона як само своє поняття світова, тому, звісно, всі ці моменти не були лише на Німеччині пов'язані, тому що окрім неї ще такими центрами агресії це була фашистська Італія та мілітаристська Японія, які також мали претензії територіальні до своїх сусідів, відповідно Італія вбачала в собі правонаступницю Римської імперії. От, Японія вбачала в собі, те, що, умовно кажучи, жовта раса в обличчі Японії має домінувати над усіми азійськими країнами, і не лише азійськими, і в тому числі і над Океанією, і частково Євразією, і таке інше. Ну і, звісно, всі ці умови, вони в тому числі сюди можна додати економічну кризу, яка тоді в 29-му році відбулася. І все це створило дуже сприятливе підґрунтя для того, щоб почалася Друга світова війна. Так, ну а власне от 39-й рік і, скажімо так, територіальні претензії Німеччини до своїх сусідів. Це 38-й рік, можемо назвати аншлюз, тобто воз'єднання, але це фактично була інкорпорація Австрії. До цього 36-й рік – це Судетська область. До цього це, знову ж таки, 38-й рік – це Чехословаччина. От до 1 вересня 39-го року, які безпосередньо події відбувалися, які підштовхнули до того світового конфлікту, який, власне, у вересні розгорівся? Ну, крім тих подій, що ви, в принципі, вже назвали, тут слід зазначити ще
ті конфлікти, які знову ж таки були пов'язані з тими двома країнами, які вже називав Італію та Японію. Це Ефіопія, це Китай. Значить, окрім Ефіопії з боку, ну я маю на увазі з боку Італії, або тоді, як Ефіопія називали Абісинія, да? Тобто це ще був, значить, вони тоді окупували Албанію, от, а з боку Японія, це ще почалося у 36-му році, з того, після так званого інциденту на мосту Марко Поло, значить, Японія напала на Китай, ну тоді Китай не був однорідним державним утворенням, цим Японія, власне, скористалася, і з того часу почалася Японо-Китайська війна, яка плавно перейшла вже в Другу світову війну. Так, я буквально в двох словах хотів би поговорити про події, яка передувала, власне, розв'язуванню Другої світової війни. Це пакт Молотова-Ріббентропа. Що це було, між ким, чому підписано, і яку роль він відіграв у подальшому? Значить, ну, в першу чергу в цьому пакті був зацікавлений Гітлер, тому що він знав, до чого призвела Німеччину війна на два фронти, коли вони воювали, ну, мовно кажучи, там проти Франції, Англії з одного боку і проти Російської імперії. Це досвід Першої світової. Так, да, і він бажав це, значить, ліквідувати, і тим самим пактом Молотова Ріббентропа, який був підписаний у 23 серпня 1939 року, в принципі, були домовленості про ненапад з боку СРСР. Але до нього були так звані таємні протоколи, які передбачали поділ сфер впливу, в першу чергу, у Прибалтиці та Східній Європі. І одним із головних елементів цих таємних домовленостей – це була Польща. От, яка, по суті, ну, то в цьому пакту їй, як політичній системі, в майбутньому не було місця. Так, ну і, власне, подія 1 вересня 1939 року. Власне, напад Німеччини на Польщу. Як це відбувалося? Чи сприймали тоді, скажімо, політичне керівництво? Чи то Німеччини, чи то Польщі, чи то країн Заходу, чи то Радянського Союзу, чи Сполучених Штатів цю подію як початок Другої світової війни? От, власне, що відбулося того дня і хід кампанії у перші дні, власне, повномасштабної війни? Ну, слід зазначити, що, як випливає з джерел, то остаточне рішення щодо нападу саме 1 вересня Гітлер прийняв 22 серпня, тобто напередодні підписання пакту Молотова-Ріббентропа, тобто він уже бачив для себе гарантії певні. От, і, значить, почалися приготування. Ну, звісно, він жадав, що напад на Польщу для нього, ну, так само безнаказано, да, пройде, як і до цього ті акти агресії, які він вчиняв у Європі. От. Але напередодні ще цих подій було підписано англо-франко-польську угоду про, ну, взаємну допомогу, де передбачалося, що Англія і Франція у випадку нападу на Польщу, вони автоматично вступають у війну. Ну, міркування Англії і Франції з цього приводу були те, що, ну, Німеччина не наважиться, значить, повторити досвід Першої світової війни. От, і, звісно, вони ще мислили більше, мабуть, категоріями, ну, знову ж таки, позиційної війни, яка була в часі Першої світової, коли, мовно кажучи, армії могли там місяцями на одній лінії фронту просто сидіти без якихось активних бойових дій. От. Ну, і, значить, що стосується Польщі, то для неї положення було дуже вразливе. Тому що Німеччина над нею нависала, по-перше, з трьох сторін. По-перше, зі сторони Східної Прусії, от, зі сторони Заходу, ну, власне, де Німеччина, да? І з півдня. Тому що коли було остаточно поділено Чехословаччину, то Німеччина, окрім того, що приєднала до себе більшу територію Чехословаччини, вона утворила маріонеточну державу Словаччину.
От, яка, по суті, вклинювалася з півдня в Польщу, ну, там недалеко, до речі, було до Кракова, до старої столиці Польщі. От, і з трьох сторін така угроза нависала, плюс зі сходу був великий кордон з СРСР, це була, ну, відверто до Польщі недружня країна, тому що тут варто згадати так звану польський похід Червоної армії, коли вони намагалися захопити Варшаву, але Польща тоді... Це, якщо я не помиляюсь, 1920 рік, да. Тоді Тухачевський відіграв. Да, да. Але тоді поляки відбили цю атаку, і не тільки відбили, а навіть захопили частину вже радянської території. Ну, в першу чергу, це сучасна, ну, Західна Україна і Західна Білорусь. Тому, ну, всі ці умови для Польщі були абсолютно несприятливі. От, плюс ще, здається, там за півроку до нападу німецьким військовим керівництвом було підготовлено стратегічний план Weiss, ну, білий в перекладі, да, тобто, де, власне, було розписано поетапно всі етапи нападу на Польщу. Так, ну і, власне, от хід кампанії протягом вересня, чому Польща так швидко здалася, і, власне, чи можна вважати те, що відбулось потім з урахуванням пакту Молотова-Ріббентропа, власне, четвертим поділом Польщі, перші три відбулись наприкінці 18 століття, от як сприймати події вересня 39-го року? Ну, власне, для того, щоб напасти на Польщу, для Німеччини необхідно було, ну, хоча б для свого внутрішнього, як кажуть, споживача, да, зробити казус беллі, тобто привід для війни. От. Цим привідом стало те, що відбувся провокація, так званий інцидент на Гляйвіці. Значить, у Гляйвіці була на той час німецька радіостанція. От, туди було заслано німецьких диверсантів, які були переодягнуті у польську форму. Начебто поляки захопили цю радіостанцію і в рубку почали транслювати, що Польща починає військові дії проти Німеччини. Ну, для більшої театральності там було біля цієї станції розкидано трупи німецьких військових, ну, насправді це були не німецькі військові, це були усники концтаборів, яких перед цим вбили. От, одягнені у форму. Так, да, одягнені у форму вермахта. Звісно, оперативно ці матеріали були передані міністру пропаганди Німеччини Геббельсу, і, так сказати, вже народ, ну, збудився, да, з цього приводу. От, ну, як першими залпами війни почалися з обстрілу з моря, з корабля міста Данциг, це сучасне польське місто Гданськ. От, ну і в подальшому, як я вже казав, з півночі, заходу та півдня, значить, німецькі війська почали просуватися по польській території. Тут можна зазначити, ну, найбільш таку, може, знакову битву – це оборона Варшави, яка тривала з 8 вересня по 28 вересня. От. Ну, а загалом вся кампанія, вона тривала до 6 жовтня, тобто зайняла 35 днів. 36, перепрошую. От, і, в принципі, тут ще не останню роль зіграло радянське вторгнення 17 вересня 1939 року за домовленостями по пакту Молотова-Ріббентропа, як я вже казав. Так, ну і, власне, ми так трохи вийдемо за вересень, тим не менше. От поділ Польщі між Радянським Союзом, між нацистською Німеччиною. Що це було, як це відбулося? Ну, як я вже казав, це відбулося по домовленостям попереднім, по таємному протоколу до пакту Молотова-Ріббентропа. От, ну, цей розділ ще часто називають четвертим розділом, порівнюючи його з аналогією з розділами Речі Посполити, як тоді називали Польщу, да, у 1772, 1793 і 1796 95 роках. Значить, але тут важливо, ну, зазначити, що то була абсолютно інша держава,
От, ну, можна, в принципі, таку аналогію проводити, але... Ну, в принципі, це розділяє майже півтора сторіччя, тому, да, тому тут що, аналогії досить умовні. Тому що Польща тоді, ну, за цей проміжок не існувала як політичної реальності. От, але я можу тут додати, що, в принципі, ті, ну, наслідки саме оцих поділів, да, між Німеччиною та СРСР, вони зараз знаходять своє... ну, певне відлуння у сучасній політичній еліті Польщі, тому що, ну, буквально місяць назад ми чули заяву голови Нацбанку Польщі пана Глапінського. Ну, хоча, ну, здавалося, голова Нацбанку – це не дуже така політична публічна персона, але тим не менше він таку заяву зробив, що Німеччина намагається повернути собі свої ці території. От, що Німеччина намагається створити з Росії якийсь певний новий альянс, щоб оце між собою поділити ці території. Ну, це він так реагував на намагання Німеччини впровадити у Польщі замість злотих євро. Угу. Тобто в цьому він бачить порушення суверенітету і такі робить, ну, реверанси якраз от в сторону цих подій. Пане Станіславе, от перша частина, я думаю, для наших глядачів зрозуміло, що відбувалося в вересні 39-го. Я пропоную зробити такий різкий перехід, власне, 40-й, 41-й, 42-й, 43-й, 44-й, де світова війна, власне, не будемо говорити, як розвивалися події на Західному фронті, на Східному фронті. От, тим не менше, переходимо до 45-го року, але перед тим, як поговорити, власне, про капітуляцію Японії, яка також була учасницею війни, і, власне, це відбулося у вересні. От, буквально у кількох речнях хотілося б про вас почути про капітуляцію Німеччини. Оскільки от досі у нас багато хто вважає, що капітуляція сам нацистської Німеччини – це є завершення Другої світової війни. От події травня 45-го року, квітня-травня, от що там відбувалось? Да, ну є такі міфи, ну, особливо серед школярів, да, тобто вони часто... Ну, це скоріше навіть питають... не міф, це скоріше незнання певних, ну, тих, да, історичних, да, реалій. От, ну, знову ж таки, це, в принципі, наслідок тієї пропаганди, яку веде наш сусід. Можна так це інтерпретувати. Значить, з приводу, значить, подій квітня-травня, то тут можна зазначити, що на цей період нацистська Німеччина вже зазнала повного краху, тобто вона, ну, бої вже велися безпосередньо на її території. Це принципово важливо, тому що якщо порівняти з Першою світовою війною, коли Німеччина капітулювала, то на її територію, значить, ну, ніхто із, ну, тих воюючих країн не зайшов. А тут вже абсолютно була окупація, тобто бої вже велися в самому Берліні. І, в принципі, капітуляція, вона почалася ще, ну, задовго до цього, ну, я маю, ну, в тому плані, що напередодні вже 2 травня капітулювали, наприклад, війська у Північній Італії, ну, перед американцями та англійцями. Значить, потім капітулювали війська німецькі там у Данії, у Центральній Німеччині, таке інше. Але паралельно йшла доволі така жорстка, активна німецька берлінська наступальна операція. От, напередодні 30 квітня фюрер Німеччини Адольф Гітлер здійснив самогубство. От, ну, в тому числі там і Геббельс. От, але він, ну, я маю на увазі Гітлера, він написав політичний заповіт, де свою владу передавав головнокомандуючому воєнно-морських сил адміралу Карлу Дьоніцу. Тобто Дьоніц ставав новим рейхс-президентом. От, і, звісно, Дьоніц розумів, що йому краще, ну, йому і, в принципі, і німецьким солдатам краще. До речі, да, там була така цікава у цьому політичному заповіті Гітлера, така цікава річ. От, після смерті Гінденбурга він фактично об'єднав у собі позиції, да, президента та прем'єра, а у політичному заповіті вони були розподілені між Дьоніцом та Геббельсом, який наступного дня покінчив життя. Ну, так, тобто Дьоніц став, умовно кажучи, легітимним президентом Третього Райху. От, і Дьоніц, звісно, в першу чергу давав вказівки і військовому керівництву, і, ну, всім військовим здаватися по можливості
значить, американцям, а не радянським да, військам, тому що ну, там трошки інші були, скажімо так, взаємовідносини ну, у ході війни. Ми всі знаємо, яке було відношення до військовополонених, ну, наприклад, радянських у Німеччині і американських. Ну, тобто там відношення було набагато жорстким до радянських, відповідно, вони чекали те саме і для себе. Ну і крім того, сепаратні перемовини все-таки йшли, хоча вони да. ні до чого не призвели, але тим не менше сам факт так і є. Ну так. Да. І відповідно до цього значить, почалися масові здачі військ. От, до останнього, значить, ну, в першу чергу, німецьке керівництво хотіло, щоб капітуляцію було прийнято лише на Західному фронті, от, але об'єднане командування союзників в особі Дуайта Ейзенхауера, ну, майбутнього президента США, воно ці всі значить, заклики відкинуло, тому що, ну, звісно, при всьому ставленні СРСР все рівно вніс великий внесок в цю перемогу. Да, да, от. І, звісно, почалися мирні перемовини. От, першопочаткові вони відбулися ще 7 травня. От, але там була така, був такий нюанс, що там було доволі низьке радянське представництво. Там СРСР представляв лише генерал-майор. От, який відправив ці документи на узгодження в Москву. В Москві щось там довго розглядали, і він потім сам, ну, по суті, підписав ці документи. Звісно, що Сталін значить, цей документ не визнав, тому настояв на тому, щоб в більш офіційній обстановці, в Берліні, ну, або в пригороді Берліна, як це, в принципі, відбулося, да, було підписано договір, причому там мав бути Жуков, да, маршал Радянського Союзу, ну, тобто все оце вище військове керівництво. Що, власне, відбулося, і через те, що договір було підписано доволі пізно, об 11 вечора, а в Москві на той час вже було майже година ночі. Да, і через це ця різниця між святкуванням, ну, яка, в принципі, зараз зберігається. Ну, так, часові пояси, Станіславе. От, власне, якщо ближче до вересня, до дат, пов'язаних з вереснем, от капітуляція Німеччини відбулася, потім Нюрнберзький трибунал, ці теми торкатись не будемо. Тим не менш, на Далекосхідному фронті залишалася ще Японія, яка вела бойові дії. От що відбувалося там, і, мабуть, найбільш знакова подія в цьому контексті – це скидання атомної бомби. Єдине, до речі, за всю історію застосування саме атомної зброї в ході військового конфлікту. От 6 і 9 серпня – Хіросіма, Нагасакі. От, власне, на Далекосхідному фронті, перед капітуляцією Японії, які там події, що там відбувалося? Ну, тут треба почати з того, що ще наприкінці... Тільки я вас прошу, так, у нас часу лишається не дуже багато. Так, да, тобто, в принципі, умови для капітуляції Японії, вони були виписані ще на Потсдамській конференції, от, у липні 45-го. Далі, значить, ці умови були висунуті Японії, вони їх відкинули. От, і Трумен це розцінив те, що можна, значить, повишати градус. От, для цього були скинуті 6-9 серпня бомби на Хіросіму і Нагасакі. Багато дискусій щодо доцільності цього скидування. Ну, Трумен апелював тим, що якщо б ми їх не скинули, то американці і японці зазнали б дуже величезних втрат через десантну операцію. Тобто там по різним оцінкам кількість жертв... До речі, дехто приписує ці слова Черчилль, який вже на той момент був приватним, так би мовити, приватною особою. Я думаю, що їх, можливо, і Черчилль також озвучив, але Трумен просто ними потім апелював вже в 53-му році, вже постфактум. Це, мабуть, було більше пов'язано з Корейською війною, якраз тоді точилося. Там теж були дискусії щодо, значить, використовувати ядерну зброю проти Кореї або не використовувати. От, значить, ця зброя була використана. Слід зазначити, що аргументація стосовно того, що лише через... Значить, скидування
ядерної зброї на Японію, це призвело до її, капітуляції. Мені здається, слід додати дуже важливий момент, що напередодні 8 серпня СРСР оголосила війну Японії. От потім 9 серпня 45 року починається наступ радянських військ на Маньчжурію, це північ Китаю, де на той час було доволі велике угруповування японських військ. От тому тут, мені здається, слід розглядати комплексно, що до капітуляції призвело з одного боку скидування бомб. Ну тут питання, чи доцільно було скидувати другу бомбу на, на газ. Тобто через 3 дні. Да, тобто, можливо, ну тут вистачило і одної. Тут більше вже, мабуть, йшла демонстрація сили США. От. Але до капітуляції додатково призвело, звісно, і наступ радянських військ в Маньчжурії, що, в принципі, і винудило імператора Хірохіта підписати капітуляцію. Власне, підписання капітуляції відбулось 2 вересня 1945 року. На жаль, цієї теми, саме про те, як це відбувалось на крейсері Міссурі, ми не встигаємо поговорити. Тим не менше, буквально 1.5 хвилини. От наслідки Другої світової війни, Ялтинська система теж називається. От, значить, наслідки дуже коротко. Це абсолютне переформатування кордонів, які, значить, створення Ялтинської системи міжнародних відносин, які, в принципі, існували, ну, можна сказати, до 2014 року, коли почалися події в Криму, на Донбасі, коли почався перегляд, а зараз, в принципі, ми зараз живемо на такому певному вакуумі, тобто нової системи міжнародних відносин не створено. Значить, тут слід додати те, що, окрім цього, внаслідок Другої світової відбулася деколонізація, тобто ті країни, які були колоніями там Англії, Франції, таке інше, вони, значить, отримали і потім отримували незалежність. Це створення ООН на зміну Ліги Націй, значить, там інших міжнародних інституцій, і починається глобалізація світу, починається холодна війна. Ну, зараз, на жаль, ми бачимо те саме. Так, Станіславе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Майсенко. На все добре.